Я можу починати свій доклад? Починайте, Настя. Так, добрий день, шановні члени жюри. Прошу вибачити мене, шановні члени комісії та викладачі. Мене звуть Орлова Анастасія. Тема моєї дипломної роботи – це отримання пластмасового сентилятора на основі полістирола методом пошарового наплавлення. Науковий керівник Лебединський Олексій Михайлович. У ЦЕРН є два проекти модернізації нейтринних детекторів, які передбачають створення детекторів, що будуть складатися з 2 мільйонів кубиків із сентиляційного пластику і кожен розмірами 1 кубічний сантиметр. Також кожен з цих кубиків повинен містити на поверхні дифузійний відбивач, а також канали для з'єднання між собою кубиків за допомогою спектрознічуючого волокна. Однак зіткнулися з тим, що складання окремих кубиків в єдиний детектор займає занадто багато часу та є дуже затратним для людських ресурсів. І було запропоновано використовувати 3D-друк для отримання так званих суперкубів, які ми можемо побачити на нижньому зображенні. Суперкуби – це великі блоки, які складаються з декількох маленьких кубиків, і саме адитивні технології дозволяють отримувати такі суперкуби з меншою витратою людських ресурсів та часу, за рахунок того, що саме адитивні технології дозволяють нам одночасно отримувати, формувати сам матеріал сентилятора та відбивача. Тож, актуальність моєї роботи – була обумовлена тим, що на даний момент вичерпано стандартні методи до створення таких високотехнологічних пристроїв, як детектори, і відповідно потрібен пошук необхідних нових технологій для отримання детекторів. Так, моделювання методом пошарового наплавлення – це технологія, що допомагає нам отримувати тривимірні об'єкти. Для реалізації цієї технології до екструдера ми завантажували гранули сентиляційного полістиролу і методом видавлювання отримували філамент зі сентиляційного полістиролу, який потім завантажували до 3D-принтера, де в екструдері філамент плавився та по заданому програмному алгоритму пошарово наносився на платформу принтера, як ми бачимо на зображенні. І саме таким чином ми отримуємо необхідну для нас модель зразка. Так. Однак перші зразки філаменту стандартного складу сентиляційного полістиролу виявилися непригодними для 3D-друку через те, що при коли ми завантажували філамент до принтера, він ламався безпосередньо в екструдері, що призводило до повного зупинення друку. Вирішенням цієї проблеми було додавання пластифікаторів і приведення в полімер. Вони сприяють підвищенню гнучкості ланцюга, зниженню температури спливання, а також збільшенню в'язкості. За технологією блочної полімеризації було отримано матеріали з наступними пластифікаторами – діетилгексафталат, дифеніл та етилбензол. Пластифікатори вводили у кількості від 5 до 25 масових відсотків. Так, роздивимося графіки. При введеннях ДОФУ у 5 масових відсотків світловий вихід знижувався приблизно на 30%, а при підвищеннях ДОФ до 10 масових відсотків світловий вихід знижувався приблизно на 50%. А ось при концентраціях дифенілу 5 та 10% світловий вихід зменшувався не більше, ніж на 5%. Але з часом було помічено, що зразки з етилбензолом починають мутнішати, що було обумовлено виникненням сітки тріщин в зразках,
І також виявлено, що кількість тріщин залежала від кількості вмісту пластифікаторів. Також причиною взагалі утворення сітки тріщин може слугувати вихід етилбензола на поверхню зразка з подальшим його випаровуванням, що призводить до зміни обсягу матеріалу та виникнення механічної напруги, що перевищує межу пружності матеріалу. Тому зразки з етилбензолом було виключено із наступних досліджень. Так, вже при введенні 5% пластифікатору діаметр вигину філамента зменшився вдвічі. І цього виявилося достатнім для того, щоб при завантаженні філамента до 3D-принтера він не розламувався. І це дало нам змогу застосовувати 3D-друк для отримання ПС. Так, основними параметрами 3D-друку є швидкість друку, товщина шару, температура стекла, температура столика, а також включення або виключення охолодження зразка під час друку. Роздивимось перше зображення. На ньому можна помітити, що оптимальним варіантом між прозорістю та геометрією зразка є температура столика, що відповідає 100 градусам. Також з підвищенням температури друкуючої головки екструдера підвищувалася і прозорість зразка внаслідок зменшення текстури, а отже і зменшувалось розсіювання світла. Крім цього, охолодження зразка супроводжувалося погіршенням прозорості, а також погіршенням геометрії внаслідок погіршення адгезії та відриву кутів від платформи принтера. Так, на графіку зображено зразки, отриманих за технологією блочної полімеризації та за 3D-друком. І у зразків з додаванням ДОФ у кількості 5-10% пропускання складало 76% та 69% відповідно. У зразків з додаванням дефенілу у кількості 5-10% пропускання складає 67% та 63% відповідно. Так, наступне. Формування ПС 3D-друком призводить до погіршення світлового пропускання в 2 рази в порівнянні з блочною полімеризацією. Так, було виявлено, що світло гірше проходить через зразки, отримані FDM-технологією, і причиною цього можуть слугувати дефекти, що утворювалися в об'ємі зразків під час їх пошарового формування. Так, на поверхні грані куба та в об'ємі були помічені макрооб'єкти, і їх розташування в точності повторювало рух друкуючої головки під час формування зразків. Також було встановлено, що у всьому об'ємі зразків знаходяться включення, ймовірно, це газові пори, які виконують роль центрів розсіювання світла, що й можуть призводити до зниження оптичного пропускання. Тепер перейдемо до висновків. Перше, було розроблено та знайдено режими екструзії філаменту, який дозволяє реалізовувати 3D-друк. Друге, встановлено, що пластифікатори покращують механічні властивості, однак наряду з цим негативно впливають на сентиляційні властивості. Третє, отримано прототипи сентиляційних елементів пластмасових сентиляторів на основі поліастиролу шляхом 3D-друку. Четверте, було підібрано режими 3D-друку, які дозволяють формувати кубики з сентиляційним виходом на менш ніж 54% відносно еталону. Еталон був сформований блочною полімеризацією поліастиролу. Тож,
отримані дані нам кажуть про те, що 3D-друк можна використовувати для отримання великих детекторів, але ще потрібно проводити оптимізування режимів для того, щоб покращити сентиляційні властивості та зберегти необхідну правильну геометрію зразків. На цьому мій доклад завершено. Всім дякую за увагу. Дякую. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, отакий вид сентиляторів може бути використаний для дослідження яких видів випромінювання? Може бути використаний для зараз. Для того, щоб реєструвати нейтрино та нейтрони. У вас там дані є про гама-промені, теж можна використати? Різниці нейтрони. І для того, щоб отримувати нейтрино та нейтрони. Але можна і для гамові випромінювання, але це не зовсім вони будуть підходити для цього. Зрозуміло, дякую.